Розгорнули намет, роздавали інформаційні флаєра, розповіли про охоронні послуги та консультували з питань вибору систем безпеки. В центрі Ужгорода працівники поліції охорони провели цієї суботи роз'яснювальну акцію. Під час відпусток, ви знаєте, буває часті крадіжки, тобто активізуються злочинці. Може, коли під час відпустки виїжджаєте, то необхідно для збереження майна встановити засоби охоронної сигналізації. У нас є різні види. Є провідні, є безпровідні. Ну, ви рекомендуєте краще яке? Провідне чи безпровідне? На даний момент і провідне, і безпровідне всунули ті недоліки, які були, тобто по зв'язку. Послуги надання охорони користуються популярністю, проте влітку у період відпусток найбільш актуальні, адже у цей час злочинці, як правило, активізуються, і помешкання та майно людей у небезпеці. Корисна інформація, тому що як-не-як, зараз такий світ, тобто можуть пограбувати навіть на вулиці серед білого дня. Це ми чуємо кожен день зі шпальт газет, тобто в новинах. Тому, думаю, краще подумати над тим, щоб охороняти своє майно, своє життя. Поліція охорони – єдина в Україні державна охоронна структура, яка забезпечує охорону об'єктів та помешкань громадян від злочинних посягань. Працівники поліції охорони мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону із застосування владних функцій щодо правопорушень. Ви можете розповісти спочатку своїм друзям, близьким, сусідам те, що ви від'їжджаєте, аби вони доглянули за вашим майном. Так само ви можете встановити на вікна першого та, якщо ви проживаєте на останньому поверсі, решітки. Також ви можете встановити нашу систему охорони. Якщо злодій намагається проникнути у ваше помешкання, то автоматично при відкриванні вікон або дверей спрацьовує сигналізаційна система. Сигнал поступає на пульт центрального спостереження, і тоді виїжджає наш снаряд, відповідно, який блокує виходи і входи і запобігає проникненню злодіїв. Наступна локація працівників поліції охорони – місто Мукачево. Далі роз'яснювальні заходи проведуть в Берегові та інших населених пунктах Закарпаття.